доброго ранку. Рада вас вітати у файному ранку. Сьогодні я пропоную зробити викройку на спідничку з трикотажу. Для початку нам потрібно зняти мірки. Нам треба 4 мірки: обхват талії, обхват бедер, довжина до спіднички і довжина від талії до бедер. Для побудови нам потрібна тканина, змилок і сантиметрова стрічка. Для початку нам потрібно перевірити тягучість трикотажу, бо є різні трикотажі. Для цього ми беремо четвертинку обхвату талії і розтягуємо на четвертинку обхвату бедер. І перевіряємо, чи воно розтягнеться для наших мірок. Тепер приступаємо до крою. Для початку нам потрібно розрахувати нашу спідничку. Для цього обхват бедер ми ділимо на 4 частинки. І цю четвертинку ми вкладаємо на тканину. Це найширше місце у спідничці. Тепер нам потрібно розрахувати нашу талію. Для цього ми беремо обхват талії, ділимо на 4 частинки. У трикотажі ми не додаємо ніяких припусків, тому що він так гарно тягнеться. Тепер потрібно нам визначити найширше місце. Для цього ми знімали мірку від талії до бедер. І цю мірку ми відкладаємо тепер на тканину. Потім нашу ширину талії з'єднуємо з цією міркою, яку ми щойно поставили. Далі нам потрібно відкласти довжину спіднички. Виберіть собі для припуску стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Для підгину внизу можна 2 см, для верху 1-2 см. Подивіться, будь ласка, як вам зручно. Якщо по моделі планується завужена спіднички, для цього ми від нашої лінії бедер опускаємо на 7 см, щоб гарно зробити заокруглення. І завужуємо спідничку симетрично, як на передньому полотнищі, так і на задньому. Для цього від бічного шва ми відкладаємо 4-5 см і з'єднуємо з нашою опущеною точкою на 7 см. Ось так у нас виходить завужена спідничка, і вона дуже гарно виглядає на фігурі. На задньому полотнищі ми робимо аналогічно. Можна приступати до крою. Потрібно ставити надсічки, вони полегшують потім шиття. Ми ставимо надсічки на лінії бедер і по центру переднього полотнища і заднього полотнища. А ще для красоти можна продовжити заднє полотнище на 2 см, тоді виріб буде виглядати трошечки красивіше. Перед тим, як зшивати, бажано зробити першу примірку. Для цього потрібно сфастрахувати бокові шви, вивернути і поміряти на людину. Як зшивати спідничку, ви побачите в наступному випуску. До зустрічі!